12 година в Україні, на Інтері час новин, у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Сьогодні Петро Порошенко проведе переговори з прем'єром, головами НБУ та Міністерства фінансів через ситуацію з виділенням чергової позики Міжнародним валютним фондом. Нагадаю, напередодні МВФ переніс обговорення надання Україні чергового траншу. В українському Мінфіні заспокоюють, це короткочасна відстрочка. У цей час кредитори України хочуть оцінити економічні наслідки блокади частини Донецької та Луганської областей та захоплення українських підприємств на цій території. Ну, а тим часом усі шляхи на окупованій території Донбасу тепер під контролем Нацгвардії поліції. Товарообміну через лінію фронту немає. Про блокаду ОРДЛО та її наслідки для людей у наступному матеріалі. На залізничних гілках рух через лінію фронту зупиняється. Потяги курсують лише до підконтрольних станцій. Електрички ходять, поїзда. А раніше от як часто не ходили от до всіх цих дій? Да, ну, довольно часто. Минут 10 кожен поїзд. Зате хвилюватися стали люди, які живуть на окупованих територіях. Це пункт пропуску Майорськ, неподалік Горлівки. Через нього проїжджають жителі Луганської та Донецької областей. Усього за кілька кілометрів йдуть безперервні бої. А на самому КПП не проштовхнутися. Як тільки люди дізналися про загальнодержавну блокаду, кількість охочих перетнути лінію фронту різко зросла. Просто стало. Хтось їде за товарами і продуктами, хтось за грошима і документами. Якщо я в 3 ночі утра займу очередь, є шанс, що я пройду десь часа в 4-5 вечора. Є шанс. Многі не проходять, залишаються. В плані провозу якихось продуктів, от щось змінилося чи ні? Поки так не відчуваємо. Вон стоїмо вже двоє суток з цього, зі сторони Горловки. І ніяких ділів. Виїхали 5, і ось не можемо добратися. Ага. Двоє суток маємося. Анастасія Старовойт, Руслан Сміщук, Даніель Косаковський, Євген Малярчук. Новини, телеканал Інтер. Військова загроза з боку Росії зберігається уздовж усієї ділянки українсько-російського кордону. З огляду на це, Україна змушена підвищувати витрати на оборону. Про це Петро Порошенко заявив на засіданні Ради регіонального розвитку, яка у ці хвилини триває у столиці. Головною є російська військова загроза. І вона походить не лише з окупованих районів Донбасу. Вона нависає по всій лінії кордону з Росією. І правильна відповідь на цей виклик є лише одна. Якщо на початок 2014 року витрати на оборону становили 1% валового внутрішнього продукту, то у 2016 році нашими спільними зусиллями ми довели ці витрати до 3,2%. І не виключно, що цю частку прийдеться збільшувати ще. Але якщо ж врахувати загальні витрати на оборону і безпеку на цей сектор, вони вже зараз перевищують 5% валового внутрішнього продукту. Зранку в зоні АТО зафіксовано 3 ворожі обстріли зі стрілецької зброї. Загалом, констатують у штабі, ситуація на фронті стабілізувалася. За минулу добу поранено 2 українських бійців. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Загарбники вели вогонь із артилерії та зенітної установки. На Донецькому та Луганському напрямках ворог переважно бив із мінометів та стрілецької зброї. Унаслідок обстрілу Авдіївки поранено мирну жительку. Бойовики відкрили вогонь із танка. Напередодні ввечері один зі снарядів поцілив у приватний будинок. 68-річна жінка дістала осколкове поранення. Її доправили до лікарні. Загрози життю наразі немає. А от будинок пенсіонерки майже повністю згорів. Механізм компенсації за зруйноване російськими загарбниками житло у парламенті досі не ухвалили. Бо, по суті, винна держава-агресор, але платити Кремль навряд чи буде. Ну, тим часом люди у безвиході, хтось ремонтує житло власним коштом, комусь допомагають волонтери. Наші кореспонденти у прифронтовому Зайцевому знайшли родину, яка втратила усе нажите добро. Як вони впоралися, дивіться далі.
Це травень 2016-го. Маленька Заріна проводить для нас екскурсію у погребі. Тут вона з бабусею і дідусем ховалась від обстрілів. Їхній будинок практично на лінії вогню був ще цілий. Дівчинка допомагала по господарству, а в крихітному приміщенні під землею мріяла, щоб її сім'я, розділена війною, знову була разом. Більше всього скучаю за сестрами, за Тамарою і Аліною. Нету, дома нету, нас в підвалі. Ну, нас в підвалі засипало, у бабушки дом розбомбило. Тамара, Аліна та Заріна. Тепер вони разом туляться у чужій хаті. За кілька кілометрів від рідного Зайцевого. І на перебій розповідають, як ледь не загинули. Начали стріляти много раз. Ми в підвалі були, і метр підвалу упало, і підвал засипався. Сім'я Ємінова втратила усе. Їхній будинок повністю зруйнований. Мама Заріни хотіла на руїнах хоча б зібрати уцілілі речі, але не змогла. Ми піднялись наверх, прямо перед нами, в 100 метрах, може, взорвалась міна. Осколки полетіли, ми розвернулися і поїхали назад, тому що туди дуже страшно їхати. У родині Заріни впевнені, бойовики прицільно стріляли по їхньому будинку, щоб помститися Євміновим за допомогу українським військовим. Вона практично воєнний волонтер була, вона посилки їздила, забирала, кушать воєнним готовила. Кому так не понравилось, вони її дали. Що ж ви так зустрічаєте? Опа! Ємінових фактично врятував В'ячеслав, волонтер з Бахмута. Без бронежилета і каски, на стареньких «Жигулях» чоловік постійно їздив у червону зону. Для багатьох він – остання надія. Волонтер вивозить сім'ї, що залишаються без даху над головою, і на мирній землі підшукає їм тимчасове житло. А тим, хто залишився на лінії вогню, доставляє все необхідне – пальне для генераторів, свічки, продукти і надію. Коли ти дивишся в очі людей, то ти розумієш, що там відчаяння, розчарування, страх. І коли уїжджаєш, ти бачиш сльози радості того, що в життях, в серцях людей щось відбувається. За 3 роки війни на Донбасі понад 8 тисяч зруйнованих будинків. Хто повинен компенсувати людям збитки? Тут за 1000 кілометрів від фронту під куполом парламенту вибухів не чути. І фронтові біди здаються надто далекими. А спробу узаконити хоча б механізм компенсації за зруйновані будинки депутати провалили. Аргумент наступний. Якщо ми почнемо компенсувати людям розрушене житло, то тогда это затраты государства. А должна это нести держава-агресор. Наступного тижня народні обранці знову подадуть відредагований законопроект. Сподіваються, що цього разу вдасться переконати колег. Тим часом у Зайцевому багатодітна сім'я намагається знайти гроші на новий будинок. 50 тисяч гривень. У мене немає надіжди. Я взагалі не знаю. Дома немає. А це головне, щоб криша своя над головою була. Ольга Клюєва, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробій та Євген Вахнюк. Новини телеканал «Інтер» з Донецької області. Продовжуємо випуски тепер до інших повідомлень. Цієї ночі у відділок патрульної поліції Рівного зловмисники поцілили з протитанкового гранатомета. Зруйновано стіни та дах будівлі. На місці знайшли тубус від РПГ-5. Ніхто не постраждав. Інцидент кваліфікували як хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї. В області оголошено план перехоплення та посилено заходи безпеки. Стрілянина на українсько-білоруському кордоні. З українського боку у Білорусь намагалися прорватися невідомі чоловіки на позашляховику. Інцидент стався в районі пункту пропуску Вільча-Олександрівка. Про це заявив Державний прикордонний комітет Білорусі. Згідно з повідомленням, аби зупинити автівку, білоруські прикордонники були змушені застосувати зброю. Двох порушників затримали. У машині, ймовірно, перебуває би третій. Його розшукують. В автівці знайшли пістолети з набоями та вибухівку. І зараз білоруські правоохоронці з'ясовують особи затриманих та з якою метою ті намагалися потрапити до країни у такий спосіб. 26 кіло бурштину з Києва до Будапешта віз громадянин Китаю. Затримали його закарпатські митники у поїзді під час огляду. Коли правоохоронці поцікавилися вмістом валізи, з'ясувалося, що там замість особистих речей понад 20 кіло сонячного каменю. Де взяв бурштин, китаєць поки що не зізнається.
Законопроект про подвійне громадянство в Україні терміново внесли у парламент. Ситуація з цим питанням досить дивна. Подвійне громадянство начебто заборонено і начебто ні. Ось і виходить, у багатьох жителів прикордонних областей у кишенях по кілька паспортів для зручності, а в українських політиків про всяк випадок. Подробиці далі у сюжеті. Чесні, законослухняні патріоти своєї країни. Ну як не вірити політикам? Адже говорять переконливо. Але індикатором правди для більшості стають неприємності на улюбленій батьківщині. Наприклад, як для Романа Насірова, який, схоже, заплутався в своїх паспортах. Абсолютно більшість паспортів забрали при обшуках. Вони знаходяться вже у детективів. У вас також надто багато. А? Кажете, абсолютно більшість. Скільки? Ну, я не знаю, скільки. От я зараз скільки подивлюся. Їх? От я подивлюся зараз, які забрали. Потім мені треба буде поїхати, подивитися, якщо залишилися якісь паспорти. Що говорити, якщо керівні посади в міністерствах очолювали іноземці з подвійним громадянством? Мінфін – громадянка США Наталія Яресько, а Мінекономіки – громадянин Литви Айварас Абрамавічус. Мы неоднократно делали запросы в отношении бывших членов правительства Абрамовича, Яреська. Получили соответствующие ответы от службы безопасности Украины, что по своему статусу они имеют полный доступ к государственной тайне. Но при этом данных об утрате гражданства другой страны у наших правоохранительных органов нет. Для нас нужно, ну, треба обережно ставитись, потому что когда людина будет выбирать себе паспорт, ну, не, ну, мы думаем, что она не выберет Украину. Але для державных службовців, для министров, для депутатов подвійне громадянство – это... Все, повинно бути закрите. Починати треба з силовиків, починати потрібно з чиновників, починати потрібно з тих людей, які сьогодні формують владу в Україні. Простих громадян, мені здається, не мало би це зачіпати. Це СТЕ, українське село на кордоні з Угорщиною. Більшість машин тут з угорськими номерами. Угорською написані назви вулиць, вивіски і реклама. Навіть на будівлі сільради майорять прапори обох країн. Майже всі жителі СТЕ працюють за кордоном. І у багатьох подвійне громадянство. Всі тікають, тому що, ну, нема в нас перспективи, як такої. Двойне гражданство, проще десь устроїтися на роботі, там, допустим, Австрію, Німеччина, хоч куди, хоч Чехію їздять, Словакія. І так на дві, а то й на три країни живуть дуже багато людей на Закарпатті. Близько 300 тисяч українців, жителів України, є носіями тих чи інших документів. Тут чисто прагматичний момент. На відміну від політичних моментів, перед тобою відкривається понад 100 країн безвізового режиму. Пенсія в Угорщині майже 10,5 тисяч гривень на місяць проти 1400 української. А за день роботи на угорській фермі платять мінімум 450 гривень. В інтернеті повно оголошень з послугами надання громадянства. Я зупинилась на молдавському, воно доступніше і дешевше. Правда, на відміну від румунського, яке на 200 євро дорожче, на роботу з ним не влаштуєшся в Європі. Зате можна безперешкодно подорожувати по безвізу. Прийти вона де показати, що ви, точніше не ви, а хоча б ваші предки, тобто дідусь, бабуся, мама або папа, родились в Молдавії. Це моя робота. Стоїть це 560 євро. Повний пакет бумаг з подачі. У багатьох країнах подвійне громадянство дозволене, але не в Україні, де паспорт з іноземним гербом надто часто стає квитком у безкарність. Путівкою туди та вже не здожене українська Феміда. Ольга Клюєва, Олена Мітясова, Оксана Кундіренко, Євген Камінський, Валентин Беліч. Новини, телеканал Інтер. Російські окупанти проводять масштабні військові навчання у Криму. Задіяні десантники, флот і повітряно-космічні війська. Усього майже 3 тисячі військових за тривогою. Одночасно підняли 3 з'єднання з різних регіонів та перекинули їх на анексований півострів. Необхідність таких навчань окупаційна влада пояснює зростанням терористичної загрози. До Естонії сьогодні прибуде півсотні військовиків НАТО. Це перший підрозділ французького контингенту міжнародного батальйону. Усього ж бойова група Альянсу на території цієї Балтійської країни налічуватиме близько 300 солдатів та офіцерів на озброєнні батальйону, танки та бронетранспортери. НАТО посилює свої позиції в Балтії у відповідь на російську агресію в Україні. Сирійська армія може залишитися без протиповітряної оборони, якщо атакуватиме ізраїльські літаки. Про це заявив міністр оборони Ізраїлю Авігдор Ліберман. Він підкреслив, його країна не бере участі у сирійському конфлікті. Утім, якщо сирійська ППО знову відкриє вогонь по ізраїльських літаках, ударів у відповідь не уникнути.
Напередодні армія Башара Асада обстріляла ізраїльські винищувачі над сирійською територією після того, як ті на території Сирії розбомбили вантажі з озброєнням для бойовиків Хезболи. Перу потерпає від найпотужніших за останні 20 років повеней. Стихія вже забрала життя щонайменше 72 людей. Зливи не вщухали тут протягом кількох днів. Це призвело до розливу річок та сувів ґрунту. Зруйновано майже сотні мостів та 120 тисяч будівель. У понад 800 містах оголошено надзвичайний стан. До цистерн з питною водою шикуються довжелезні черги. Люди скаржаться на брак допомоги від уряду. Більшість людей втратили все – будинки, машини, вони не мають одягу, харчів. Це страшна ситуація. В американському штаті Колорадо горять ліси. Через суху погоду вогонь стрімко поширюється. Поблизу університету Колорадо вигоріло 25 гектарів. Про жертви не повідомляють. Влада оголосила термінову евакуацію близько тисячі жителів прилеглих районів. У поліції припускають, причиною займання став підпал. У Парижі масова демонстрація закінчилася сутичками з поліцією. Понад 7 тисяч людей вийшли на вулиці проти свавілля правоохоронців. Кількасот молодиків почали жбурляти пляшки з запалювальною сумішю у копів. Ті відповіли слізогінним газом. Акцію ініціювали рідні жертв насилля. Зокрема, місяць тому 22-річний темношкірий з поліцейського відділку потрапив до лікарні. Торік ще один хлопець помер після затримання поліцією. Тисячі людей вийшли на вулиці Барселони з закликами проти сепаратизму. Мітингарі не згодні з планами каталонського керівництва провести референдум щодо незалежності автономної області. На знак протесту люди пройшли маршем до будівлі парламенту, адже правляча коаліція Каталонії планує не пізніше вересня провести плебісцит із цього питання. Я приїхав із Мадрида, щоб взяти участь у протесті, адже ще змалку вболіваю за єдність Іспанії. Мені байдуже до устрою, хай це буде республіка, Франко чи взагалі анархія. Головне, аби країна була єдиною. Для мене важливо, щоб Каталонія не відділилася від Іспанії з двох причин. По-перше, я люблю Іспанію. По-друге, я люблю Каталонію, адже живу тут уже 48 років. Названо найкращого у світі вчителя 2016 року. Нагорода дісталася канадійці Меггі Макдоналл. Престижне звання та грошову винагороду у мільйон доларів виборювали майже 200 тисяч претендентів з усього світу. Журі конкурсу відзначило віддану працю у найвіддаленішому поселенні Квебеку, де зафіксовано один із найвищих показників самогубств серед підлітків. Жінка облаштувала там фітнес-центр, вітальню для спілкування та курси із запобігання дитячим депресіям. Отримані кошти вона використає на програму з охорони довкілля. На півночі Канади жити нелегко. Гідного житла бракує. У чотирикімнатному будинку можуть мешкати до двох десятків людей. Погодьтеся, замало для комфорту. Коли ви знаходите можливості для підтримки душевного та фізичного здоров'я дітей, надаєте їм так звані платформи, ви спостерігаєте, як вони перетворюють їх на подіуми, як починаються реальні зміни. Це те, що я бачила на власні очі. У китайській провінції Гуандун 48-річна жінка народила дитину, використавши яйцеклітину, заморожену ще 18 років тому. Хлопчик народився здоровий. Раніше вона так само народила доньку. Усього китаянка заморозила 13 яйцеклітини. Чи збирається вдаватися до подібної процедури ще, наразі невідомо. У Парижі на вихідних продали одну з найбільших колекцій шанувальника «Бітлз». Власник збирав усі можливі речі, які стосуються гурту. У нього вдома 15 тисяч колекційних записів пісень ліверпульської четвірки. Якими ж експонатами француз вирішив поділитися і на що витратить гроші – далі у нашому сюжеті. Два дні Париж був мекою для фанатів «Бітлз». У французькій столиці продали з молотка одну з найбільших у світі колекцій, яка стосується легендарного гурту. Тут були і рідкісні вінілові платівки, і ляльки учасників «Бітлз», автографи, фотографії та книги. Своїм, без перебільшення, головним життєвим надбанням перед виходом на пенсію вирішив поділитися з іншими шанувальниками 60-літній француз Жак Волькув. У 1967 році я поставив перед собою абсолютно недосяжну мету – оволодіти всім, що стосується «Бітлз». Щоб себе потішити, я хотів повернути ці речі людям, які мають таку ж пристрасть, як я. Я надам друге життя цій колекції, адже все одно не зможу забрати її з собою у могилу.
Усього на аукціон Жак Волькув приніс 332 експонати. Серед них – справжня перука «Бітлз», листи, написані Джорджем Харрісоном та Рінго Старром, диск «Май Бонні», підписаний Полом Маккартні. Найдорожчим експонатом була одна зі світлин відомої фотосесії «Бітлз», де учасники гурту перетинають вулицю Еббі-Роуд або ж Монастирську дорогу на пішохідному переході. Її забрали за 13 тисяч євро. Згодом назва цієї вулиці стала символічною. Так музиканти назвали альбом, який був їхнім останнім проєктом у повному складі. Для мене «Бітлз» – виконавці століття, не менше. Маленьке диво з'єднало цих чотирьох хлопців разом. І таким чином виникла виняткова музика, яка ніколи не старіє. Гарно мати у себе невеличку річ із підписом одного з учасників гурту – Маккартні, Гаррісона чи Леннона. Неважливо, кого. Попри таке захоплення фанів, майже чверть експонатів залишилися на полицях. Власник колекції здивований. Каже, ціни доволі демократичні і стартова вартість була значно нижча, ніж заявлено у каталозі. Тим не менше, відвідувачі задоволені, бо могли придбати ексклюзивні речі улюбленого гурту. А сам власник не тільки поділився справою свого життя, а й заробив кругленьку суму собі на старість. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». Стівен Хокінг планує полетіти у космос. Знаменитий британський фізик заявив в інтерв'ю місцевій телекомпанії, що космічна подорож зробить його справді щасливим. Каже, раніше переживав, що його туди не візьмуть, та коли мільярдер Річард Бренсон запропонував йому місце у своєму космічному кораблі Virgin Galactic, він погодився одразу. Коли саме відбудеться політ, поки що не повідомляють. Хореографічні номери у виконанні «Чотири лапих» у Києві. Напередодні за звання найкращого танцюриста змагалися собаки, а вже ж у парі зі своїми господарями. Про танці з домашніми улюбленцями у нашому наступному сюжеті. Бельгійська вівчарка Інзі вже встигла стати зіркою серед чотирилапих. У кінологічному фристайлі в Україні вона – чемпіонка. Анастасія, господарка Інзі, тренує свою улюбленицю вже 7 років. Фристайл – це танці з собаками. Це коли чоловік має під музику за определене кількість часу показати різнообразні трюки, движення. Все це має бути гармонічно, все це має бути зважено. І чоловік, пара, чоловік і собака, має показати контакт, взаємозв'язь. У парних виступах напередодні вправлялися зо два десятки власників собак різних порід. Такі змагання в Україні проводять з 2008 року. Танці з собаками як спортивний спосіб дресирування виникли на початку 90-х у Великій Британії. Это просто как способ взаимодействия, общения с собакой. Это развивает контакт между хозяином и собакой, взаимопонимание, улучшает отношения. То есть просто как приятное времяпровождение, как бонусом для жизни собаки, очень даже неплохо. Это является прекрасной интеллектуальной нагрузкой. То есть вообще полезно. Уперше на розсуд глядачів свій танок з чотирилапим вихованцем представила й 8-річна Ганна. Дівчинка каже, дресирування таксі Джинні дається нелегко, тож час на тренування знаходить щодня. Якщо хочеш там з нею потанцювати, так треба дресирувати собаку. Якщо по дня, так кожен день по одній годині. Собак дуже важливо дресирувати, і в люди вийти теж дуже зручно, коли собака тебе слухається, коли ти за собакою не бігаєш там, непонятно, де не ловиш її, коли собака слухняна, чемна, це дуже зручно. А тим більше, коли вона ще може радувати інших людей, то це взагалі дуже чудово. Цього року організатори планують провести ще кілька кваліфікаційних змагань із кінологічного фристайлу. Їх переможці отримують можливість виступити на міжнародних змаганнях у грудні. Даніл Снісар, Іван Мотріченко, новини, телеканал «Інтер». І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми побачимося о 17 годині 40 хвилин. Вдалого вам дня!